Шановні друзі, я пропоную звернути увагу на банер. На ньому фото людей, які зробили пожертвування для вихованців з приюту. Ми змогли зібрати суму 5300 гривень. Ми щиро дякуємо Євгенію Кушнирову, Марії Рубльовій, Ірині Мельник, Наталії Подобі, Катерині Паутовій, Михайліні Герасимчук та Максиму Раскіну. Ми передамо ці гроші представнику приюту, яку я зараз з радістю запрошую до слова. Наталія Ніколаєнка, куратор приюту «Велике серце». І поки Наталя підходить до нас, хочу відмітити, що керівник приюту, який сьогодні представляє Наталя, голова правління благодійного фонду «Велике серце милосердя» Олександра Шкрібля. Добрий день, ми надзвичайно зворушені увагою до нашого притулку, це було зовсім неочікувано. Ми зворушені такою весомою сумою, яку вдалося зібрати. І наші собачки з задоволенням відвідують цю лакомину. Я знаю, що вона поїде до нас в притулок. Зараз ми передаємо офіційно вам гроші, які зібрали, 5300 гривень. Будь ласка, нехай вони приносять пользу дуже велику всім вашим вихованцям. І щиро дякуємо за ту велику справу, яку ви робите, тому що це дуже непросто. Від усього серця. Кладемо гроші в благодійний бокс, який сьогодні відправляється разом зі Смаколиною в притулок. Дякуємо.